взагалі, мабуть, хотілося б, знаєте, розпочати з того, що сесія завжди, як будь-яка пора року, весна, літо, як Новий рік, вона приходить неочікувано, але вона приходить завжди по графіку. По тому календарному графіку, який, звичайно, визначений є в будь-якому навчальному процесі будь-якого вузу України. Сесія складається, як правило, з двох етапів. Це здача екзаменів і здача заліків, або ж, як ми їх називаємо, ПМК. Можна сказати, щоб студенти будь-якого курсу, чи то першого, чи то п'ятого, вони цього не боялися, тому що студенти складають сесію всі. Рано чи пізно. Хтось раніше, хтось пізніше, але таких, які б не склали сесію, таких, в принципі, немає. З ПМК, тобто заліком іншою мовою, все набагато простіше. Студенти працюють протягом семестру, протягом навчального періоду певного, вони відвідують семінари, відвідують лекції, лабораторні якісь певні заняття, набирають певну кількість балів, або ж, знову-таки, виконують певні завдання викладача, тим самим накоплюючи певну суму балів, і таким чином викладач вже як результат може поставити їм залік відповідно тих балів, тієї суми балів, яку набрав студент. З екзаменом дещо, мабуть, не те, щоб складніше, але трошки інша процедура. Тому що, знову ж таки, студенти, сумлінні студенти, наголошую, вони відвідують семінари, відвідують лекції, пишуть якісь, можливо, виконують самостійні завдання, проекти тощо, набирають свою певну суму балів, але є обов'язкова процедура екзамену. Тому що протягом семестру кожен студент з тієї чи іншої дисципліни має право набрати тільки 60 балів. Інші 40 він може добрати на екзамені. Тобто це є процедура, яка передбачена навчальним планом і згідно вимог Міністерства освіти України. На екзамені студент, прийшовши, знову ж таки, незалежно від курсу, від дисципліни, прийшовши на екзамен, від того, в якій формі він буде проходити, усний чи письмовий, він витягує білет, пише його або ж відповідає усно викладачеві, і тим самим він добирає ті максимально 40 балів і отримує або ж максимальну суму балів 100, але в моїй практиці таких ще не було, що отримали б 100 балів, тому що це дійсно це зірки. Або ж отримує суму балів, яку він накопив протягом відвідування навчальних занять, і плюс ту суму балів, яку він отримав на екзамені. Взагалі, знаєте, можна порівняти сесію, як особисто для мене, то з тим, як такий мультфільм, мабуть, постривай. От коли викладач і студент, вони змінюють між собою ролі. Тому що під час сесії, якщо до сесії, то студенти – це ті ж самі зайці. Викладач – це вовк, який ходить постійно студента, виглядає йому, телефонує, пише на електронку. Де ж ти є? Прийди вже на пару, якщо ти не ходиш. А під час сесії все навпаки. Навпаки, викладач – це той заєць, який постійно нібито кудись він тікає. А вовк – це той студент, який його постійно доганяє. І знаєте, і знаходить. Знаходить, здає, і все класно закінчується. В наш час. Тобто такі далекі древні племена, часи древніх племен. В наш час. Класне запитання, мені подобається. Це так, хвилинку 10-15 років назад. Нічого, повинна сказати, знаєте, не відкрию, мабуть, ні для кого такого якогось певного секрету. Основними героями і гравцями на цьому ж полі сесії залишалися ті самі гравці. Це викладачі, студенти. Нічого не змінилося. І ми здавали сесію так, як і здаєте ви. Але, мабуть, тодішні студенти, чи то 10-річної давнини, які закінчили вуз, чи, можливо, навіть і більше, вони були більш свідомі, якісь, можливо, більш такі консервативніші, серйозніші по відношенню до процедури самої сесії. Сьогодні, але знову ж таки, змінюються часи, я не хочу сказати, що тоді були студенти кращі, а зараз вони гірші чи навпаки. Ні, вони просто інші. Вони сьогодні просто інша молодь, інші студенти, вони відкриті, вони менш консервативні, вони, вони просто сучасніші. І знову ж таки, тому що у вас є більше можливостей. У сучасних студентів їх дійсно навпаки набагато більше, ніж було у нас. Тому що в той час, коли закінчувала, навчалася в УСІ, закінчувала його, ми не мали можливості здавати, наприклад, сесію дистанційно.
І це, я не можу сказати, що це таким було великим мінусом, але знову ж таки, дехто, коли від'їжджав за кордон, він обов'язково мав повернутися для того, щоб прийти в аудиторію і здати сесію. Сьогодні студенти, особливо нашого вузу, вони таку можливість мають і вони вдало нею користуються. Будучи за кордоном, вони можуть здати сесію дистанційно, вони можуть зайти на дистанційний курс. У нас для цього є всі можливості, і студенти ж використовують ці можливості сповна, і це класно. Здати сесію, отримати свої бали і успішно її закрити, і святкувати. Секретики відкрити. Відкрити певні секретики. Ну, знову ж таки, як викладач. Ви ж розумієте, що як готувались. Якщо сказати як викладач, то однозначно. Студенти готуються до сесії, тут одна лише порада. Системна, наполеглива, щоденна робота. Якщо студент прийшов у вуз навчатися, то він відвідує лекції, він відвідує пари, тим самим, тобто, можна сказати, що це і є та сама підготовка до сесії, тому що він отримує ті певні знання, ті певні навики, які дають викладачі, які надаються в стінах вищого навчального закладу, і він цю сесію буде складати, будь-яку сесію він буде складати без проблем. Якщо з якихось певних причин студент не має можливості відвідувати навчальні заняття, не має можливості слухати навчальні дисципліни, я вже про це згадувала, що є дистанційні платформи, є дистанційні курси, коли студент увільний, наприклад, там чи то від роботи час, чи не дай Боже, він перебував у лікарні, якесь певне захворювання. Він має можливість працювати з дистанційними курсами, з тими лекціями, з тими презентаціями і завданнями, які викладають викладачі на цих дистанційних платформах. Він їх опрацьовує і потім знову ж таки він здає сесію. Тобто якихось певних таких особливих секретів їх немає, тому що це ця інформація вона доступна для всіх, для кожного. І хто іще, тот сюди не йде. Розказати ситуації. Давайте розкажу ситуацію, як я. От дійсно, як я була студенткою, таких ситуацій не ну, то, щоб їх було більше, але, мабуть, вони такі, знаєте, якісь певні, ну, ближче, тому що дійсно хотілося б повернутися в ті часи ненадовго. Одного разу прийшли ми на пару, нас прийшло не дуже багато туди, із 30 чоловік в групи, чи то там 28, прийшло, ну, можливо, там чоловік 10. І, звичайно, нам, як завжди, перед цим говорили, що буде контрольна робота. Прийшли ми на пару, і, ну, ні для кого, я думаю, не буде секретом, що з 10, якщо інші не прийшли, то до контрольної роботи не був готовий майже ніхто. Ну, раніше це було таке правило, я думаю, що воно і зараз є в групах, що якщо група, це я зараз говорю не як викладач, це я зараз говорю як студентка минулих років. Навіть не буду говорити, якого вузу. Ніхто не був готовий, вирішили прогуляти пару. Ну, вирішили, то можна прогуляти, взяти та й піти. Ну, ми взяли і написали на дошці. Ми пішли в Чумак. Зараз немає цього закладу, який раніше розташовувався біля нашого вузу. Але раніше він був. Ну, це було таке кафе. Ми туди пішли попити кави. Група пішла в Чумак. Ми прийшли в Чумак, сіли, там нас було 10 чоловік. Пройшло хвилин буквально 15, і тут заходить наш викладач, підходить і каже: «Доброго дня». Ми, звичайно, в шоці, ну, тому що ми на пару таку не очікували. Він каже: «Ну, ви ж написали, ми пішли в Чумак, значить, ви мене запросили. От я і прийшов. А тепер достаємо листочки». Ну, звичайно, ви розумієте, що ніхто вже ніякої контролі не писав, тобто так, поспілкувалися, але така ситуація була. По скриптум, з тим самим викладачем, нам сказали, ну тоді це ми були на молодших курсах, не буду говорити на якому, тому що ви розумієте, ще на п'ятому курсі, якби ми вже йшли з пари, то ніхто би не писав, куди ми пішли. Це було на молодших курсах, ми були такі ще не дуже досвідчені студенти. А нам сказали, що цей викладач дуже полюбляє пиво. Ну і ми вирішили, для того, щоб успішно скласти екзамен, ми його пригостимо пивом. Ми купили пива. Багато. Я не буду говорити, скільки це дійсно було його багато. Але ж є питання, ну як же ми можемо пригостити викладача пивом? Ми принесли все це на екзамен. Як ми це зробили, ви в нас не питайте. Тому що це дійсно буде, як кажуть, такий секрет. Ми принесли і поставили біля столу. Прийшов викладач. Наскільки, ну, викладач дійсно був професор, мудрий. Він не звернув уваги на все це абсолютно і не подав ніякого виду. Хоча кожен із нас сидів, він не розумів, що ж відбувається, нібито ми ж там його поставили. Втім, що, ну, зараз я як викладач, я розумію, що, а яка повинна була бути б його поведінка? Ну що, він би взяв, повинен відкрити банку і пити її прямо тут, на білетах розкладаючи? Звичайно, ні.
він зовсім не подає виду, він проводить екзамен згідно процедури, білети тянемо, відповідаємо, все класно. Група здала екзамен взагалі без проблем. Все те, що нам розказували, що він там і завалить, і двійки поставить, і ми не здамо, і літня сесія, і все. Абсолютно цього нічого не було. І коли він нам подякував за роботу, подякував за екзамени, за роботу протягом семестру, а тоді він і сказав, а це, мабуть, пиво? Ми, звичайно, в такому шоці, що звідки він знає, а він каже, а тепер я вас вітаю, тому що це був останній екзамен літньої сесії, а тепер можете взяти це пиво, поїхати на пляж і відсвяткувати, що ми і зробили. Ну, я, як то говорять, що не треба таке повторювати, кому немає 18 там і так далі, і тому подібне, таке повторювати не треба. Хо, є. У мене їх є двоє. Старша, якій 13 років, вона мені вже, мабуть, із років 7, вона говорить, що вона буде поступати до нашого університету. Ну, тому що вона завжди чомусь думає, що якщо мама тут працює, то вона його просто закінчить, вона сюди прийде. Вона готова була сюди йти вже навіть не в перший клас, вона готова була сюди зразу прийти на навчання в ПУЕТ, тут провчитися, там, скільки треба, його закінчити. І в неї все буде класно, тому що тут працює мама. Ну, знову ж таки, як кожна мати, як взагалі батьки, я для своїх дітей бажаю тільки всього самого найкращого і ну, гарного майбутнього. Хоча, знову ж, я хочу, щоб мої діти навчалися в Полтавському університеті економіки і торгівлі на спеціальності міжнародний бізнес. Ну, тому що я дійсно вважаю, що це класна спеціальність, вона нова, вона сучасна, вона потрібна і вона надає, ну, так як і інші спеціальності вузу, багато інших спеціальностей вузу, вона надає багато додаткових можливостей. Не лише навчання, не лише там вивчення мови чи то вивчення економіки, а дійсно стажування за кордоном, дійсно участь у певних форумах, у певних тренінгах, у стартапах, в різних конкурсах, починаючи з першого курсу і там для навіть ну, для випускників, для магістрів. А це класно, тому що дійсно кожен студент і сучасний студент, він повинен розуміти, що він приходить в вуз не тільки за тим, щоб отримати, ну, звичайно, фахову підготовку, звичайно, отримати там якусь певну спеціальність, але знову ж таки сповна використати ті можливості, які надає вуз в рамках тієї оплати, які студент оплачує за год. Ну, звичайно, пам'ятаю, тому що таких випускників, по-перше, це всі, майже вся кафедра міжнародної економіки та міжнародних економічних відносин – це є випускники Полтавського університету економіки і торгівлі. І, мабуть, як здебільшого на будь-якій кафедрі нашого вузу, я цим не здивую. Крім того, випускники нашої спеціальності і взагалі університету, вони є як в Україні, так і за кордоном, і ми з ними спілкуємося. І дійсно, підтвердженням цьому є те, що ці випускники, ну, я про свою спеціальність зараз так скажімо, да, скажу, що вони є і в Китаї, вони є і в Азербайджані, вони є в Німеччині. І вони надсилають відео-привітання, наприклад, відео-повідомлення. Так, от нам ми з ними спілкуємося. Тобто, це є нормальні такі комунікації, налагоджені з ну, кафедри з нашими випускниками. З приводу того, ну звичайно, коли ми є такі випускники, з якими ми спілкуємося навіть по телефону, і далі продовжуємо спілкуватися. Вітаємо одне одного там із ним народження, запитуємо, як справи. Ну тому що, ну, ви знаєте, в чому є різниця? Ну я не знаю, як у інших вузах. Я там не була, я там не навчалася. З приводу нашого вузу, то дійсно я підтримую, як то кажуть, і слова ректора в тому, що є велика поетівська родина. І велика поетівська родина – це є і викладачі, і випускники, і студенти, які зараз навчаються. Оце все, що нас об'єднує, це от якась ота певна ну, любов до вузу, тому що ми, мабуть, тут не працювали, якби ми не любили свій вуз. Студенти тут би не навчалися, якби вони не вибрали свого часу цей вуз і не прийшли сюди. Ну і випускники, звичайно, коли вони закінчують вуз, вони тільки такою, ну, хочеться в це вірити, і я в це вірю, тому що спілкуючись із тими, з ким ну, я спілкуюся, дійсно, вони тільки з такою теплотою, добротою, любов'ю згадують про нашу альма-матер. Автомат, знаєте, таке поняття, ну, таке цікаве. Для студента, можна сказати, це порівняти, що автомат, що шара. От коли там приходить час сесії, то дуже часто такі поняття, які до сесії, якось їх не можна почути, чи то в коридорах, чи то біля гуртожитку, чи навіть там в розмові між викладачем, то от автомат і шара, шара мається на увазі як слово.
лучше вырезать, потому что ты такая не совсем шара. Сразу. Да. Автошара с автоматом. Вот это я, знаешь, автомат и шара. Ну, то есть понятие шара, прийди, там все. И да. Тут я так понимаю, если шара, прийди, и автомат, я понимаю, Слада Алексеевна, вот эта хрупкая, милая женщина с автоматом, убираем это. Лучше просто про автомат. Коротко так. Автомат. Ну, взагалі, поняття автомат це таке, мабуть, більш студентське поняття, його як такового, його не існує ні в законі про вищу освіту. Автомат – це щось омріяне, таке дуже бажане і, мабуть, уявне для студента. Але в деяких викладачів є така практика, коли студент відвідує сумлінно, відвідує всі лекції, відвідує всі практичні заняття, виконує всі якісь певні там завдання, які дає викладач, то тоді викладач може, ну, якби така, можливо, як інструмент мотивації студенту поставити, як то говорять, автоматом оцінку. Студент може не приходити на екзамен, або, в принципі, він приходить на екзамен, але він із тих трьох питань, які є в білеті, він там може відповісти на одне, а можливо на два, ну, не на всі. Тобто є якась бонусна система. Оце можна сказати, що це є автомат. Ну, і це не в тому понятті, я кожен із нас там уявляю, що там автомат, прийшла сесія, викладачі беруть автомат і йдуть. А студенти в цей час дуже мої, боже, що ж мені робити, якщо я не ходив на пари? Ні, якщо ви навіть не ходили, ви приходьте, ніяких, ну, можливо, вам буде бонусами, вам замість двійки вам поставлять там трішки вищу оцінку, якщо ви щось розкажете. Також автомат. Ну, хотілося б більше часу для особистого життя. Але, знову ж таки, ми самі собі вибираємо долю, ми самі собі вибираємо професію, і ми самі собі, як то кажуть, торуємо свій шлях. Тобто, хто що вибрав, те й ми й маємо. З приводу того, що наскільки його багато цього часу, ну, звичайно, я намагаюся більше часу проводити зі своїми дітьми, і це, як правило, буває на вихідних. Але під час дистанційного навчання, я чесно скажу, і, мабуть, багато викладачів моїх колег, з ким я спілкувалася, звичайно, працювати вдома, ну, в деякому плані це є важче, особливо, коли ти маєш маленьких дітей. Тому що, як би там не хотілося, коли в тебе є пара, ти ведеш собі пару, ти спілкуєшся з студентами, є якісь певні там обговорення, презентації, і тут відкриваються двері в кімнату, і тут забігає дитина, і вона також потребує твого часу, вона щось говорить, і їй все одно. З ким ти там працюєш, з ким ти там нібито спілкуєшся. Ну, знову ж таки, студенти також люди, в них є в багатьох там братики, сестрички маленькі, вони на це реагують абсолютно нормально, навіть коли там хто, маленька рука може помахати собі в екран. Ну, потім ця маленька рука, вона собі йде і займається своїми справами. З приводу того, наскільки публічним, ну, я в цьому не бачу нічого такого, ви знаєте, що, ну, ні, якщо людині нічого приховувати, то, в принципі, їй нічого приховувати. Звичайно, є певні рамки, і кожна ця, ну, кожна людина для себе, вона ці рамки встановлює сама. Наскільки вона хоче, щоб її життя особисте, воно ставало публічним, або ж навпаки. От, то тут, ну, тут таке, це дійсно таке особисте, ну, для кожного особисто він для себе вибирає і робить свій вибір. З приводу спілкування з студентами, ну, якщо, от, наприклад, візьмемо дистанційно, зараз ми працюємо дистанційно. Здебільшого, там якісь певні лекції, ти пишеш, готуєшся до лекцій, працюючи в Google Classroom, працюєш навіть вночі. Коли діти лягають спати, ти сідаєш за комп'ютер і ти працюєш вночі. І тут так от 2 години ночі, і ти собі думаєш, ага, а є група в Вайбері. Я зараз напишу студентам, просто я зараз там їм кину якусь заміточку, що вони повинні, я тут їм там дала завдання в Google Classroom, щоб вони там зраночку подивилися і його там почали виконувати. Ти там пишеш, зверніть там увагу, там на те-то, на те-то. Тут проходить буквально хвилинка, 2 часа ночі, а тобі відповідь. А я там вам скинула презентацію. А проходить ще півгодини і так далі. І на протязі півгодини, чи то там навіть години, іде переписка у Вайбері. Ти думаєш, та не тільки я не сплю, а й студенти не сплять. І от час для комунікації саме вночі. Ну, але знову ж таки, якщо студентами викладач спілкується, працює, то, ну, це класно. Тому що, знову ж, ми відкриті для студентів, наскільки студенти відкриті для нас. 24/7.
Ну, в цьому, звичайно, є якась певна доля істини, можливо, там доля правди. Чому? Я особисто як викладач можу сказати. Коли я відкриваю заліковку студента, ну, наприклад, візьмемо там 4-го курсу, і я бачу, що у нього перший, другий, третій курс, у нього там всі п'ятірки і четвірки. Але до мене він зараз прийшов, ну, або ж абсолютно не готовий, або там готовий, ну, так, що я йому можу поставити трійку, ну, не вище. Ну, чесно, от як кажуть, ну, дрогне рука. От особисто моя дрогне. Я закриваю цю заліковку, а він такий вже сидить і думає, ну, зараз тут мені то щас нарисують. Закриваю заліковку, віддаю, говорю. Давай я тобі даю зараз завдання, ти готуєшся і приходиш наступного разу. І тут, от, ну подумаємо, чи то спрацьовує заліковка на тебе, чи то ні, де ще спрацьовує. Тому що, звичайно, можна поставити трійку, але знову ж, але можливо, на четвертому курсі будуть всі п'ятірки, і студент може отримати червоний диплом. А тут там і певна трійка, ну, одного, двох, трьох викладачів, вона може. І, можливо, цей червоний диплом він якось допоможе в житті. Він якось там щось відіграє якусь свою певну роль. Можливо, ні. Це все буде залежати, як то кажуть, від самої долі, від самого студента. З приводу ж того, знову таки, якщо просто ми провчилися класно 2 роки, отримали всі п'ятірки, прийшли, ну, жоден викладач, він вам просто так оцінку не виставить. Ми вже про це сьогодні, як то кажуть, говорили. Тому що ви розумієте, і ми розуміємо, що ви сюди прийшли за знаннями, в першу чергу. І ви своєю наполегливістю, своєю працездатністю, ви самі формуєте із себе професіонала і спеціаліста. Ми, звичайно, в цьому вам допомагаємо, однозначно. І наша основна мета, і, звичайно, і місія вузу в тому, щоб наші випускники вони були найкращі на ринку праці, щоб вони були найкращі не лише в Україні, а й за кордоном. І тому просто так, ну, як то кажуть, дарувати оцінку. Звичайно, це може бути як то подарунок на день народження, але знову ж таки, щоб цей подарунок потім він не відіграв злої долі працював. Але взагалі, працюйте на заліковку, це приємно, коли відкриваєш заліковку, а там всі п'ятірки, тому що це ще раз підтверджує те, що у нас самі найкращі студенти. І маємо надію, що самі найкращі викладачі. Ну, отримання червоного диплому, знову ж таки, це процедура, над якою це процес, це навіть не процедура, це процес, над яким студент працює, починаючи з першого курсу і до закінчення бакалаврату, або ж коли вступає на магістратуру, то працює протягом тих 1,5 року, поки навчається на магістратурі. Звичайно, наприклад, якщо ми візьмемо по бакалаврату, то потрібно, щоб було не більше, аніж 25% від загальної кількості оцінок за навчальні дисципліни, щоб було не більше, ніж 25% четвірок. Тоді студент має право отримати червоний диплом. І обов'язково практики повинні бути здані на п'ятірки лише. Якщо практики будуть четвірки, уже червоний диплом студент, на жаль, не отримує. Як підсумок нашого сьогоднішнього з вами такого неформального спілкування, можу сказати одне, що студенти, які прийшли до нашого вищого навчального закладу, вони зробили свій вибір свідомо. І я в цьому впевнена. Тому що і дійсно підтвердженням цього є моя робота зі студентами першого курсу, ну саме своєї спеціальності, на якій я викладаю. Тому що коли студенти, вже будучи на першому курсі, вони готові писати стартапи, вони готові виступати з цими стартапами на конкурсах. Вони готові брати участь у різних проєктах, які ми їм пропонуємо і які пропонує вуз, то це дійсно говорить про те, що вони не просто сюди прийшли, тому що так захотіли батьки. Чи так порадив там сусід дядя Петя чи тьотя Галя сусідка. Або ж так ну, склалося тому, що тут навчалася якась там старша подружка чи, можливо, однокласниця. А вони дійсно прийшли сюди тому, що вони для себе вибрали саме ту спеціальність, яку вони хотіли отримати протягом навчання у нашому вузі. Вони себе, я маю надію на те, що вони вже сьогодні себе бачать тими, ким вони вийдуть після закінчення вузу, і тими, ким вони стануть, як говорить Олексій Олексійович, через 10, 15, можливо, 20 років. А вони, я вірю в те, що вони будуть дійсно успішними і класними людьми. І коли, як ми говорили, що будемо зустрічатися чи то в Полтаві, чи то в Україні, чи, можливо, навіть на території там інших держав десь за кордоном, дійсно, нам буде приємно спілкуватися, що це успішна людина, випускник саме нашого Полтавського університету економіки і торгівлі. Приходьте на нас, ми на вас чекаємо.